Черкащани допомогли збірній України вибороти останню путівку в плей-офф Євробаскету. Команда Євгена Мурзіна, скориставшись перемогою Італії, яка напередодні обіграла Грузію, впевнено обіграла Ізраїль. Перемігши господарів групового раунду, українська збірна гарантувала собі місце в 1/8 чемпіонату. Вагомий вклад у цей результат зробили гравці черкаських «Мавп» Олександр Кольченко та Володимир Конів. На їхньому рахунку низка результативних передач, комбінацій та китків. Наступного разу черкащани у складі національної команди вийдуть на паркет вже у раунді топ-16. Гратимуть підопічні Євгена Мурзіна проти збірної Словенії.